3 роки тому у Львові зафіксували перший випадок захворювання на коронавірус. Які застосовували обмеження та яка ситуація із захворюваністю зараз? Безкоштовні консультації та операції. До Львівської дитячої лікарні приїхала команда медиків зі Сполучених Штатів. У Львові працює польова кухня. До 300 порцій на день готують волонтери для переселенців. У обласній інфекційній лікарні лікують від ковіду 50 пацієнтів. Це близько 25% від загальної заповненості лікарні, розповідає лікарка цього медзакладу Ірина Пастушко. Більшість з них є не вакциновані. Переважно пацієнти це є 65 і вищі. У нас є зараз і пацієнти 88 років, в мене вдвоє було пацієнтів 92 роки. Це переважно не вакциновані, і є пацієнти, які навіть і не хворіли, хоча це дуже навіть для мене дивно, тому що вже ми, в принципі, скільки часу боремося з ковідом, і люди, які не хворіли, дійсно, в них важче воно протікає. Про локдаун у Львові повідомили 11 березня 2020 року. Спочатку його оголосили на 3 тижні. Перший випадок захворювання підтвердили 20 березня 3 роки тому. Тоді у місті не працювали заклади харчування, були скасовані авіарейси та міжміські автобусні маршрути, діяли обмеження на пунктах пропуску при перетині кордону, школи та заклади культури працювали дистанційно. Спеціальним препаратом, де є дезінфікуючі розчини, ми проводимо дезінфекцію повністю ігрового майданчика для дітей. І перила, і сідушки, і качельки, всі стовпи для того, щоб передбачити захворювання коронавірусу, щоб попередити захворювання коронавірусу. Восени опорні ковідні лікарні були заповнені. У місті облаштовували резервні місця. У лікарнях бракувало медиків та кисневих апаратів. У лютому 2021 року у Львові облаштували перший пункт вакцинації. В місто привезли перші дози вакцини «Ковішилд». Одним з перших вакцинувався директор обласного департаменту охорони здоров'я Орес Чемерис. У лютому 2021 році, коли з'явилася перша можливість вакцинуватися, тоді я в тому числі особисто прийняв рішення, що вакцинуватись потрібно. Окрім того, звичайно, я хотів власним прикладом показати всім мешканцям Львівщини, що насправді це безпечно, що насправді вакцинуватись треба і що насправді людина, яка вакцинується, вакцинація не захищає так 100% від того, що ти можеш захворіти, але, звичайно, людина, яка вакцинована, вона хворіє, але достатньо легко переносить хворобу. Восени 2021 року обласна інфекційна лікарня знову була заповнена на 100%. У місті запровадили додаткові карантинні обмеження. Тоді були черги на вакцинацію, пункти облаштували у торгових центрах. А згодом почалася повномасштабна війна. Звичайно, що про коронавірус ніхто тоді не забув, але реально кількість випадків була значно меншою. Тобто за тиждень ми реєстрували коли 300 випадків, коли 400 випадків по всій Львівській області. Ми зрозуміємо, що при легкому перебігу далеко не всі люди зверталися по медичну допомогу, і таким чином статистика не є досконалою. Але якщо ми говоримо про 2021 рік, то стан хворих був такий, що вони не могли не звернутися по медичну допомогу. За словами Наталії Іванченко, впродовж останніх кількох тижнів на Львівщині зросла кількість пацієнтів з коронавірусом. За 2 тижні захворіло 1200 людей. Іван Кадусько, Олег Греб та Володимир Стадник. Суспільне новини Львів. У Львові розслідують смерть курсанта Державного університету внутрішніх справ. Як повідомила керівниця прес-служби цього університету Галина Лемішко, сталося це напередодні ввечері. Загиблий був курсантом 2-го курсу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини події. Університет усіляко сприяє всебічному розслідуванню. Крім цього, ми розпочали також службове розслідування за цим фактом. Речниця поліції Львівської області Світлана Добровольська повідомила, що наразі вирішується питання щодо того, хто це розслідуватиме. Більше інформації щодо загибелі курсанта пообіцяли повідомити згодом. ДБР розслідує ДТП за участі народного депутата від «Слуги народу» Володимира Гевка. Аварія сталася напередодні увечері на дорозі Тернопіль-Львів-Раваруська у селищі Золочівського району, повідомила спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Автомобіль, за кермом якого був народний депутат, збив пішохода. Інцидент відбувся за межами нерегульованого пішохідного переходу. Від отриманих травм потерпілий помер.
Згідно з освідуванням на пристрої Драгер, водій був тверезим. На даний час вирішується питання щодо порушення кримінального провадження, передбаченого частиною 2 статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, що спричинило смерть потерпілого». На своїй сторінці у Фейсбук народний депутат від «Слуги народу» Володимир Гевко написав, що з перших хвилин співпрацює зі слідством і співпрацюватиме надалі. Також додав, що пройшов усі перевірки на алкоголь і наркотики, здав усі необхідні аналізи і надалі буде брати участь у всіх слідчих і процесуальних діях. Наталія Рембач приїхала з сином до Львова з Вінницької області. У підлітка захворювання пов'язане з лімфатичною системою, каже його мама. Це доброякісна пухлина, але вона вже неодноразово оперована, але вона росте, схильна до росту. Ну, нам треба вирішити нашу проблему з судинами. У нас якби проблема в судинах. Ми надіємося, що ми рішимо наше питання і все буде добре в нас. Пацієнт з Вінниччини потрапив на консультацію до пластичного хірурга Стівена Ортена з Техасу. Антон. Hi, Anton. I'm Dr. Orton. Nice to meet you. It's good. До дитячої лікарні Святого Миколая приїхала команда з 8 медиків. Переважно це хірурги різних напрямків. Стівен Ортон в Україні вже вчетверте за останній рік. We'll be in Ukraine all of this week. Ми будемо в Україні увесь цей тиждень. Ми будемо мати багато операцій та довгі робочі дні. Ми дуже хочемо допомогти, адже дуже переймаємося ситуацією українців. Тож хочемо допомогти своїми вміннями. Як нейрохірург, я маю справу з пораненнями шиї, голови та спини. Тож я приїхав, аби допомогти людям, у кого є такі проблеми. Також в Америці до мене часто потрапляли пацієнти з ранами від пострілів. Американських лікарів запросила Християнська медична асоціація України. На прийом до медиків могли записатися пацієнти з різних регіонів. Зокрема, і ті люди, які травмувалися внаслідок бойових дій, каже заступник медичного директора лікарні Андрій Дворакевич. Багато є діток, які є переміщені з східних теренів України, які зазнали травм, які мають набуті травми мінно-вибухові. І ми, щоб не відправляти їх за кордон, а в нас були, на жаль, не поодинокі такі випадки, ми хочемо допомогти дітям тут у Львові. Відберемо, хто буде потребувати, будуть проведені операції спільно з нашими колегами в умовах наших операційних зранку до вечора. За словами Андрія Дворакевича, на консультації записали 200 пацієнтів. Ще 25 оперуватимуть. Усі послуги будуть безкоштовними. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. Зараз ми наливаємо для людей, які тут живуть, біля церкви, в цьому будинку. Вони нам принесли свій посуд, вони там, у них є така кімната прийому їжі, і вони розливають далі по своєму посуді. А далі будемо відправляти в інший притулок. Макарони по-флотськи на соєвому м'ясі та домашній борщ на дровах. Таке меню сьогодні у польовій кухні для переселенців. Борщ варили. Зранку приходимо, розпалюємо дровами. Дуже цікаво. А ще борщ, як його робили? Борщик в нас з квасолею, з бурячком, капустою, салера, петрушка, морква, листочок лавровий. Кухню відкрили волонтери американської організації «Альтруїст Рельєф Кітчен» зі штату Аляска. Менеджерка проєкту Аліна Тарасенко каже, такі кухні організація відкриває в країнах, які постраждали від війни чи стихійних лих. В Україні це перший такий намет. Все почалося з приїзду Люсіда Лорекса, який є засновник цього проєкту. Це міжнародний проєкт, який відкриває кухні по всьому світу. Відповідно, все почалося з знайомства з ним. І він шукав можливості, як її тут відкрити, і, відповідно, набрав команду. Польова кухня побудована у вигляді тіпі – намету американських індіанців. Сам засновник проєкту Люсі Лорекс і розробив креслення цього намету. Він особисто приїжджає з Аляски і налагоджує ці процеси, і за кресленнями співпрацює з майстрами. І це також розглядається як додаткова можливість підтримати місцевих майстрів. Їжу готують без газу та електрики. Усередині є спеціальні пічки, перероблені з металевих бочок, які розпалюють дровами. У день волонтери встигають приготувати до 300 порцій. Усі страви веганські.
Ганські. Тут у нас деяких людей принципова позиція щодо готування там рослинної їжі. Плюс це набагато легше з точки зору санітарних норм. Рослинна їжа, вона більш безпечна. За словами менеджерки проєкту, наступні міста, у яких планують встановити такі намети – Харків та Одеса. Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів. Це наша фотографія. Це фотографія з донькою старшою Софії. Дружина Богдана Калагурського Галина показує фото із сімейної фотосесії за рік до повномасштабної війни. Богдан Калагурський був командиром механізованої роти одного із батальйонів 63-ї окремої механізованої бригади. На фронті отримав позивний «Електрик», бо у мирному житті працював в енергорозподільчій компанії. Він не міг спокійно сидіти, і це були його слова постійно. Хто як не я? Я мушу захищати. Чоловік мав досвід участі у бойових діях із 2015-го, коли воював у зоні АТО, зокрема на Солодарському напрямку. Друг сім'ї та однокласник Богдана Роман Сас розповідає, тоді, у 2015-му, він як волонтер їздив із допомогою до друга. Знаю про нього дуже багато з хорошої сторони. Богдан був з небагатьох командирів роти, які він ніколи не казав йти вперед. Він все казав, ходіть, хлопці, зі мною. Він завжди йшов перший, і тоді всі решту хлопці підтримували бій, як могли, разом з ним. Доньки Богдана, Софія та Катерина показують фото батька, що залишились із часу, коли він воював в АТО. Фотографії з татової служби. От тут різних багато фотографій. Це звідки? Чи ви не знаєте звідки? Це ж було, здається, в Яворові на навчанні. Тут вже були на сході. Про те, де та як воює після 24 лютого, Богдан сім'ї не розповідав, каже Галина Калагурська. Останній бій Богдана відбувся у серпні 2022 року у селі Благодатне, що на Миколаївщині. 19 серпня я, як завжди, зранку, пишучи смс-ку «Доброго ранку, як в тебе справи?», на цю смс-ку я по сьогоднішній день не отримала відповіді. Там були постійні бої. Та він цього не говорив, що там були бої. Але знаючи тепер, що там були сильні бої. Там ще з травня були бої. Про смерть чоловіка дізналась від його побратима. І я питаюсь: «Володя, доброго ранку. Скажіть мені щось за Богдана. Ви були з ним сьогодні на зв'язку?» Відповідь, він мовчить. Я: «Володь, не мовчіть, скажіть мені щось». І він мені відповідає: «Галин, прийміть моє щире співчуття. 19 серпня був дуже тяжкий бій, з якого Богдан не вийшов. Він отримав поранення, несумісне життя». Богдан загинув і залишився лежати на полі бою до середини листопада, бо село потрапило в окупацію. За результатами ДНК його тіло опізнали наприкінці січня 2023 року. Щоб зібрати необхідну кількість голосів про присвоєння звання Героя Богдану Калагурському, на сайті електронних петицій президента України залишилося менше 2 місяців. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львівщина.